дивляться сьогодні у знаку якості? Птиця зростає просто на підлозі. Чи корисно вживати курятину? Це легко засвоюваний білок, це всі амінокислоти корисні. Курча табака. Чому ця страва так називається? Та в чому секрет її приготування? Лучше, щоб цыпленка готував мужчина, тому що він зробить так. Безпекистегенець від вітчизняних виробників. Робимо висновок, чи є там лістерія моноцитогенез або сальмонела, чи вона відсутня. Вітаю вас! Це народна програма «Знак якості». Курятина – найпопулярніший вид м'яса. Ця птиця відносно недорога, смачна та чи завжди корисна? Це з'ясуємо у програмі «Знак якості». «Знак якості» – унікальний проект на українському телебаченні, що не співпрацює з рекламодавцями, а створений в інтересах споживача на кошти телеканалу «Інтер». Отже, починаємо перевірку курячих стегенець. М'ясо курки – дієтичний продукт. Воно містить 22% білка, тобто більше, ніж інші види м'яса. При цьому вміст жирів не перевищує 10%. У білку курятини 92% необхідних для організму людини амінокислот. Крім того, у ньому є і полінасичені жири, завдяки чому м'ясо курки добре засвоюється організмом. Курятину яких виробників найчастіше купують українці, з'ясовуємо у відвідувачів супермаркету. Какая полезнее курица? Свежая или мороженая? Я вот выбрала нашу рябу. Я покупаю курку-чебатурку, но вообще очень люблю жареную шкурку. А полезна ли она? Я очень люблю курицу под маркой Фаго. В мене поряд з будинком знаходиться кіоск «Гаврилівські курчата». Я б хотіла дізнатися, чи варто їх взагалі купувати. Отже, тестуємо стегенці курячі таких торгових марок. Гаврилівські курчата. Коко. Курка-чебатурка. Наша ряба. Фаго. Спочатку курячі стегенці оцінять наші народні експерти. Женщина інтуїтивно це відчуває. Другий етап – професійний експерт. На поверхні відчувається занадто висока липкість. Третій етап – хімічна експертиза. Ми беремо по 25 грам м'яса і потім заливаємо його відповідним бульйоном. На кожному етапі перевірки зразки отримуватимуть бали від 1 до 5. Переможцем програми стане той, хто за результатами 3 випробувань набере найбільше балів, але не менше 12. Цей же виробник одержить значок «Знак якості» від нашої програми. Яку ж курятину купувати? Фахівці рекомендують охолоджену, адже під час інтенсивного охолодження м'ясо, так би мовити, дозріває і стає більш соковитим та ароматним. А от внаслідок заморожування кристали льоду розривають м'язо і волокна, і курятина стає жорсткішою. А коли її розморожують, разом із водою витікає і частина корисних речовин. Сьогодні ми тестуємо курячі стегенця охолоджені. Ми їх відварили, поділили і пропонуємо народним експертам покуштувати смачного. Кожен народний експерт має лише один голос, який може віддати за найкращий, на його думку, зразок. А якщо жоден не сподобається, людина має право не голосувати. Відомо, що кури практично не літають. Найдовший курячий політ, що був зафіксований, тривав лише 13 секунд. Не знаю, чи літали кури, чи її стегенця ми сьогодні перевіряємо. А наші народні експерти вже скуштували зразки і готові ділитися враженнями. Мені подобається от производителя номер 2. Почему? Тут нет лишнего как бы вот жира в этом мясе. Оно таки куриное мясо. Оно пахнет как бы домашней курицей. Вот я спробовал курку под номером 1. І вона доволі смачна, мені сподобалася. Справа в тому, що от номер 5, наприклад, більше соковитіша і м'якша. Вона така ніжна основа. Номер 1 така суховата. Народ вирішив, що виробник курятини номер 1 отримує 5 голосів, номер 2 – 4. Зовсім кепські справи у третього виробника, тут 0 голосів. У четвертого виробника 2 голоси і абсолютний лідер з 17 голосами народних експертів – це виробник курячих стегенець номер 5. Троє людей не проголосувало. Голоси народних дегустаторів ми розподілили за 5-бальною шкалою. Тож виробники курячих стегенець мають такі оцінки.
П'ятірка у фаго. Трійка у гаврилівських курчат. Коко має 2 бали. 1 бал у нашої ряби. І курка-чебутурка не зробила нічого. Дивіться далі у знаку якості. Як обрати якісну курятину? Придивіться до шкірки. Вона має бути сухою. Чим годують бройлерів вітчизняні виробники? Гормони, антибіотики. Таких стимуляторів у нас немає. Це генетика і збалансований корм. Курятину ми купуємо досить часто, принаймні раз на тиждень. Про це свідчить досвід. І важливо обрати правильний якісний продукт. Стегенця – це нижня, задня частина курки. Ось, відрізали, це і є стегенця. Які вони у продажу? Купуючи охолоджені стегенця, звертайте увагу на упаковку. Вона має бути прозорою для того, щоб можна було легко роздивитися те, що всередині. Якщо вміст не можна розгледіти, відмовтесь від такої покупки. Далі, подивіться на дату виробництва. Охолоджені курячі стегна мають термін придатності від 4 до 7 діб. Якщо на упаковці зазначено, що можна зберігати м'ясо більше тижня, це означає, що виробник, швидше за все, додав до курятини консерванти, а нам такий продукт не потрібен. Придивіться до шкірки. Вона має бути сухою. Ось ця, наприклад, досить таки волога. Добре обробленою, без залишків пір'я. Ось ми бачимо шматочок на цілій курці залишки пір'я. На стегнах такого бути не повинно. Якщо шкіра слизька, то, можливо, стегна зберігалися надто довго або в неправильних умовах. Далі зверніть увагу на колір. М'ясо має бути ніжно-рожевого кольору, шкіра та жир – ніжно-жовтими. Ось, наприклад, цей шматочок досить таки темний. Можливо, він погано зберігався. Я б такі стегенця не брав. На стегнах не має бути видимих дефектів – гематом, переломів кісток або порізів. Далі запах. Запах свіжого продукту не сплутаєш ні з чим. Ось ця курятина вже трошки полежала. І ще останнє. Зараз точиться багато розмов стосовно антибіотиків та гормонів у курятині. Мовляв, без гормонів курка не виросте за місяць, а без антибіотиків сире м'ясо не зберігатиметься більше 2 діб. Знак якості побував на виробництві. І що ми там побачили? До вашої уваги. Філософське питання щодо первинності курки чи яйця для фахових птахівників давно вирішене. Запорукою успіху, перш за все, є правильна ділова стратегія. Розрахунок тут на новітні технології. Ці курчата-бройлери пасуться на найбільшій у Європі птахофабриці. Вони вилупилися у тутешньому інкубаторі, а до пташника потрапили на другий день свого життя. Птиця зростає просто на підлозі. Тут насипано натуральний продукт, це соняшникове лушпи.